Боже наш, благослови оп'ять хлібо і 5000 наситивий, сам благослови хліби сія, пшеніцу, вино і єлей, і вмносія во святі обітілі сей, і во всім мірі Твоїм кушаєш, і от них вірний освяти, яко Ти сі благословляй, і освящає всячеське грісі Боже наш, і Тебе славу воссилаєм, з обезначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во веки веков. Благословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга и весь живот наш, Христу Богу предадим. Востоці і при духом поклотнітися йому, слышав же Ірод царь, смутися, і вся Єрусалим із ним, і собрався первосвященники і книжники людськія, вопрошавши от них, где Христос рождається, они же рекоша йому, Вифлеєм і Юдейстєм. Так обописано єсть пророком, і ти, Вифлееме, земли Іудова, не часом же менше єси от владик Іудових, із тебе бо зійде вождь, і же спасет люди моя Ізраїля. Тогда Ірод той призвав волхви, і спитувавши от них врем'я, явшиєся звізди, і послав їх, Вифлеєм рече, шедше іспитуйте, і звісно тут ручати, їх даже обрящете, возвістите ми, якода і ашет поклонюся йому, они же послушавши царя от Ідоша, і се звізда юже видіша, на востоці, ідяше пред ними, донде же пришедше ста верху, іді же бі отроча, видівши звізду, возвращавшуюся радостію велізило, і пришедше в храміну, відеше отроча з Марією, матір'ю його, і паче поклонишеся йому, і отверсише соверши своя, принесоша же йому дари, злато і ліван, і смірну, і весприємше, і все сни возвратися, кої родоїм путем, і душа во страни своя.
Кесарем.